Ми щиро дякуємо всім меценатам, які допомагають нашій громаді, які допомагають в Україні в цей непростий час, пану Віталію, пану Анджею, всім нашим польським друзям і колегам. Ваша підтримка і ваша допомога є важлива для нас, і ми щиро дякуємо. Думаю, що наші дружні, партнерські взаємини будуть далі продовжуватися. Ми будемо допомагати один одному в різних ситуаціях, які би не виникали. Дякую щиро за допомогу. Звернуся до польської громади, до людей, які просто разом зі мною допомогли закупити цей автомобіль, доставити його до кордону, загрузити його медикаментами, які потрібні зараз найбільше для України і для наших людей, які будуть далі допомагати, я думаю, якщо ми будемо звертатися до них. Ну і не знаю що, хочу тільки їм подякувати за все, що вони нам допомагають в такий важкий час. І думаю, що ми ще будемо допомагати. Сьогодні вкотре ми переконалися, що поляки є нашими справжніми друзями, справжніми сусідами. Щирими сусідами, які підкладають плече і допомагають нам в цю важку хвилину. Сьогодні ми отримали кілька передач з Польщі, і в тому числі з Немодліна, з нашого міста побратима. Ми отримали медикаменти, харчі для нашої лікарні, для наших військових. І ще раз дякуємо, це вже друга передача з Немодліна. Дякуємо пані старості Дороті. Дякуємо всім людям, які долучилися до цих передач. Ми щиро віримо в нашу перемогу, ми щиро віримо в те, що ми ще зможемо неодноразово бути у вас і подякувати особисто кожному жителю вашої громади від нас особисто. І так само маємо святу надію, що ви приїдете до нас і ми будемо спільно святкувати нашу перемогу. Слава Україні! Я хочу від лікарні Долинської подякувати за отриману благодійну допомогу. Ця допомога є зараз в цей час нас вкрай необхідною. Машини ми вже давно очікували, але, на жаль, не мали можливості отримати. В нас є центр екстреної медичної допомоги, який возить таких пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, але в цей час є дуже таких багато викликів, і ми часто затримуємо цю допомогу. Тому даний подарований нам автомобіль дасть можливість нашим медикам вчасно надавати допомогу. Якщо буде така потреба десь возити поранених із поля бою, а також доставляти наших пацієнтів на третинний рівень. Також ми отримали багато медикаментів, витратного матеріалу, за що ми вельми вдячні, тому що ми зараз перебуваємо в такій ситуації, де не маємо можливості закупити ліків, і десь і на складах не є зовсім ліки, які нам потрібні. Ще раз щиро вдячні від всієї громади Долинської ОТГ.